Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, які продукти закінчились в нашій родині, дам на них свій відгук і запрошую всіх до перегляду. Спочатку покажу, що закінчилось у мого батька. Він приніс дві порожніх баночки. Перша від Protocol for Life Balance Liver Detox Support. Це підтримка функції печінки. 90 капсул потрібно приймати по 3 в день, вистачило на місяць. Мені дуже сподобався склад даної добавки. Тут міститься розторопша, артишок, буряк, малина, панкреатин, L-глютатіон, НАК, N-ацетилцистеїн, альфа-ліпоєва кислота, шоломниця, лімонник, барбарис, куркума та L-метіонін. Батько мій періодично приймає такі комплекси з невеликими перервами. І мені сподобався цей продукт по складу, по ефекту також від батька був хороший відгук. І друга добавка, яка закінчилась мого батька, це готукола від NaturoSansfer. Ми її приймаємо всією родиною. Тут 950 мг в двох капсулах, їх 90 в баночці, вистачає на 45 днів. На мою думку, найкраща на сайті Herb. І дуже рада, що останнім часом ціна на неї не змінюється. А якщо є якісь знижки, то виходить дуже вигідно, можна купити такий якісний продукт. Рекомендую. В мене закінчилась база під макіяж від улюбленого бренду Chemish об'ємом 40 мл з SPF 50. Поки що всі продукти, які я замовляла від Chemish, мені подобались. Ця база використовувалась як звичайний захист від сонця. Кожен день наносила зранку. Підходить для сухої шкіри, добре і захищає, і водночас зволожує. Нових пігментних плям в мене, на щастя, не з'явилось. Має такий ефект легкий підсвічуючий, ніби зсередини шкіра світиться, але не містить в собі ніяких сяючих часточок, що мені подобається. Можливо, буду повторювати, коли є знижка, але зараз відкрию засіб сонцезахисний від Beauty of Josen, викидаю від нього коробочку, поки ще ні одного разу не використовувала. Якщо вам цікаво, то трохи пізніше можете задати питання в коментарях, яка моя думка з приводу цього засобу, тому що думаю, що він закінчиться не дуже скоро. Дві однакових зубних пасти від компанії Oriflame. Одна закінчилась вдома, одна на роботі. OptiFresh з натуральними трав'яними оліями. 100 мл в кожній. Зараз чомусь дуже важко замовити таку пасту, коли на неї знижка постійно немає в наявності, навіть чи немає в наявності, коли знижки немає. Може, якісь перебої з доставкою продукції в зв'язку з тим, що є проблеми на кордоні з Польщею. А тим паче, якщо є якісь акції, знижки, як, наприклад, була знижка мінус 50% на всю продукцію на сайті, то цих паст вже одразу не було в наявності. Дуже подобається, одна із самих улюблених, навіть краще деяких паст з сайту iHerb. Тому рекомендую, якщо вдасться замовити, дуже гарний, достойний продукт. Ще від компанії Oriflame закінчився на роботі маленький крем для рук, Dream Крем. 30 мл. Він дуже легкий, швидко вбирається, не залишає ніякої липкості і жирності. Можна майже одразу працювати з паперами, але для сухої шкіри не підійде. Вам буде недостатньо живлення, зволоження. Це такий варіант десь використати в дорозі або на роботі. Вдома саме для мене потрібен більш поживний, більш насичений крем. А ось для роботи можу рекомендувати. Шампунь, який ми замовляли на сайті iHerb, використовували вдвох з дитиною. Від корейського бренду, начебто називається Dory Cosmetics. Великий об'єм 500 мл. Густа текстура,
використовується дуже економно, вистачає надовго, добре промиває волосся, гарне відчуття свіжості після використання, яке залишається надовго. Можу рекомендувати непоганий шампунь, але це все індивідуально, тому що у кожного свої проблеми. Одній людині може він підійти, іншій не сподобається. Л-глютамін від Natural Factors. Тут 500 мг в одній капсулі, їх 90. Вказано, що приймати потрібно по одній в день. Я приймала по дві. Особливого ефекту не побачила. Наступним разом, якщо буду замовляти, то вже в порошку. І зараз я приймаю його в складі суміші, яку я показувала в попередньому відео, для заживлення слизової оболонки шлунку та кишківника. Там ще в ній багато корисних компонентів, приємний смак. Її вже я повторила. Дану добавку повторювати не буду. Закінчився екстракт соснової кори від Force Factor. У великому дозуванні 600 мг в одній капсулі, їх було 30. Я приймала по одній в день. Це майже те ж саме, що і пікногінол, але коштує він дорожче. Приймається для зняття запалення в судинах перед тим, як використовувати щось для покращення кровообігу, наприклад, готуколу або гінкобілобу. І, друзі, останній продукт на сьогодні – це вітаміни для собак, заспокоюючі від Pet Naturals, вже друга упаковка. Собака побачила, не хоче спокійно лежати, думає, що там щось залишилось, щоб з'їсти. Тут в складі L-тіанін, колострум та вітамін B1. Подобається, дійсно має хороший ефект для заспокоєння і для підтримки імунітету тварин. Тому можу рекомендувати, і ми ще будемо цю добавку повторювати. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті Ahyorb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок. І зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення, друзі!